В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Під час 51-ї сесії міськради жителі Інгульського району звернулись до міського голови та депутатського корпусу стосовно скверу на Херсонському шосе, оренду якого міська влада планувала продовжити. У Миколаєві завершилися обласні змагання «Найкращий пожежний рятувальник». Під час 51-ї сесії міськради жителі Інгульського району звернулись до міського голови та депутатського корпусу стосовно скверу на Херсонському шосе, оренду якого міська влада планувала продовжити. Чи відреагували на заклик городян, знають кореспонденти Суспільного. Слово містянам надали перед тим, як прийняли порядок денний. Спікер ініціативної групи сформулював свої вимоги щодо оренди земельної ділянки, яка знаходиться в квадраті Херсонське шосе, вулиця Скульптора Ізмалкова, 7-ма повздовження та 6-та лінія. Сьогодні ми прийшли вимагати. Не просити, а вимагати. Щоб сьогодні ж ви прийняли рішення про відмову у продовженні оренди цього скверу. І я до вас особисто звертаюсь. Якщо ви миколаєвець і ви хочете, щоб наше місто було зелене, будь ласка, станьте на бік громади. Підтримайте людей в тому, щоб сквер цей дійсно був і залишився у людей. Ініціативна група жителів Інгульського району своїми силами приводила до ладу територію скверу. Тут встановили урни, декілька лавок, викосили траву та сухі чагарники. Поки що 1,3 гектари землі знаходиться на балансі адміністрації Інгульського району. Чи залишиться все так, як є, вирішуватимуть депутати. На звернення городян відреагував міський голова Олександр Сінкевич. Що стосується проєкту рішення, який пропонується внести про відмову, в мене є пропозиція, і тут без депутатської допомоги я не зможу, бо є процедурні питання. До завтрашнього вечора управління архітектури підготує проєкт рішення щодо відмови у продовженні оренди землі. В понеділок у нас за планом буде засідання земельної профільної комісії. Якщо воно готове, цей проєкт рішення, я не знаю просто, чи він готовий чи ні, розглянути це питання і в середу винести на сесію з голосу голова комісії, винесе Ігор Олександрович Концевой, винесе це питання. Також жителі Інгульського району ініціювали перейменування скверу. Ми на комісію подавали заяву, щоб перейменувати сквер в Доброволець на українській мові. Це в пам'ять і на честь тих хлопців, які пішли в 2014 році на війну проти російського агресора. І в цілому комісія, яка цим займається, вони підтримали цю ініціативу. Доля скверу вирішуватиметься на другому пленарному засіданні 51-ї чергової сесії 20 березня. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці відкрили пересувну виставку інформаційно-просвітницьких стендів «Донбас. Перепрочитання образу». Виставка складається з 20 стендів. На них – копії документів, фотографії, історичні довідки про Донецьку область. Виставки дуже інформаційні, багато документів з архівів, від СБУ, Донецького архіву. Працювали історики, політологи. Це такі історичні довідки, які доповнені фотодокументами, доповнені справками, довідками з КГБ тоді. Да? Є такі унікальні, які ви можете побачити, які сьогодні якби вперше вони демонструються, ну, я маю на увазі ці виставці. Вони вперше, раніше вони були засекречені. Виставка присвячена Дню добровольця. 14 березня 2014 року перші 500 бійців-добровольців вирушили на полігон у Новій Петрівці для формування добровольчого батальйону. Мета заходу – зруйнувати міфи та негативний образ Донецьку. Вона спростовує міфи, радянські міфи, вона спростовує і заставляє по-іншому подивитися на деякі події, факти, які були раніше за радянських часів і які, на жаль, сьогодні російська медіа намагається всіх нас переконати в тому, що Донбас – це якийсь окремий регіон, що він мусить бути окремо від України. І мета цієї виставки – здолати ці фейки, здолати це все
таку інформаційну війну. 38-річний Ляш Поляцький у 2014 році пішов до першого добровольчого батальйону «Фенікс» артилеристом-навідником. Розповів, яким запам'ятав Донбас. Коли ми перший раз попали на територію Донбасу, наша колона йшла на передову, їхав хлібовоз і зупинилась, і звичайна людина, який відстояв хліб, він роздав не менше ніж третину того хліба, який він віз. І це мене дуже вразило. Я побачив український Донбас. І потім, коли вже ми були дуже довго, там близько 9 місяців, спілкувалися з місцевими мешканцями, я зрозумів, що це дійсно українці, які хочуть бути в Україні. Можливо, у них є свій погляд, можливо, у них є своє відношення. І тому дуже важлива та виставка, яка показує не той Донбас, який нав'язаний російським баченням. Ділиться враженнями від виставки 28-річний Георгій Громов, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Прийшов на цю виставку, по-перше, то, що праздник, День добровольця. Прийшов на цю виставку, по-перше, тому що свято, День добровольця. Я і від себе, і від бригади впевнений, що нас дуже підтримали ці хлопці, допомогли, коли це все почалося. Було важко, ми були хоч і підготовлені, але не до кінця. Тому що людей було мало, на службу не всі хотіли. А по-друге, дізнатися більше з різних сторін від більш досвідчених людей, які розуміються у цій історії, дізнатися щось нове. Двічі був в Донецькому аеропорту, пригадує. В старому новому терміналі командир хороший був у мене. У старому новому терміналі командир хороший був у мене, позивний маршал. Хлопці, колектив, все було відмінно. Правий сектор там теж з нами брав участь, допомагав. Бійці з 95-ї, 25-ї бригади були, теж нам допомагали. Ми весь час разом були, ніхто ніколи не лаявся, ніколи поганих вчинків не було в колективі взагалі. Навпаки, все так згуртовано було, допомагали один одному. Це найяскравіше, що у мене було в Донбасі. Виставка в Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці триватиме до 1 квітня. Далі помандрує бібліотеками області. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві визначали найкращого пожежно-рятувальника. Це змагання з пожежного кросфіту для пожежно-рятувальних частин області. 29 команд змагалися на 120-метровій дистанції з перешкодами. У Миколаєві подібні змагання відбуваються вдруге. Ці змагання є профільними, як для нас, так і в цілому для всієї служби надзвичайних ситуацій. Тому що під час цих змагань, під час тренувань наші фахівці, наші співробітники відточують свою професійну майстерність, вдосконалюють навички з гасіння пожеж, ліквідації надзвичайних ситуацій та надзвичайних подій. Усі етапи сьогоднішніх змагань, змагання проводяться в режимі естафета, взяти з повсякденною напруженою бойовою роботи наших підрозділів. Учасники змагань долають 120-метрову смугу перешкод. Завдання поділяються на 4 етапи. Це преодоління забору одним учасником і відкривання спеціальним аварійно-спасательним обладнанням. Це подолання паркану одним учасником і відкривання спеціальним рятувальним обладнанням дверей. Потім передається естафета двом учасникам, які повинні подолати лабіринт довжиною 6 метрів. Після цього евакуюють з умовного будинку потерпілого. Вага потерпілого 80 кілограмів і переносять його, укладають на медичні ноші. Це умовно, вони передають його для медичних працівників. Потім естафета передається учаснику, який повинен виконати комплекс силових вправ. Він складається з двох етапів. Це пересування ударами молота на 1.5 метра вантажу вагою 72 кілограми. І потім прокладка рукавної лінії, яка умовно заповнена водою. Справжня рукавна лінія має вагу 90 кілограмів. Долається вона на відстань 33 метри. Після подолання умовних воріт рукавної лінії передається естафета для наступного учасника, який повинен піднятися по пожежній драбині на третій поверх і потім підіймає умовний вантаж вагою 20 кілограмів і укладає вже його в бокс. Кожній команді по 5 чоловік. Якість виконання оцінюють 10 суддів. Одну команду супроводжує один суддя – від лінії старту і до фінішу. Решта суддів – резервні або знаходяться поряд з учасниками із секундомером. Оцінювання відбувається за швидкістю виконання елементів естафети, враховуючи штрафні очки.
Оцінка рахується за найменшим часом. Сумується і обирається найменший час. У випадку, якщо призери все ж таки покажуть однаковий час, то ми передбачили правилами, що вони повторно біжуть між собою, додатково змагаються. Микола Семенчук – пожежний рятувальник із Нового Бугу. У подібних змаганнях участь бере вдруге. Ділиться враженнями від долання дистанції. Я долав бив молотом і тягнення рукавної лінії. І все. Готувалися десь з початку зими. Це Роман Гончаренко. На змаганнях представляє 27-му державну пожежно-рятувальну частину з Южноукраїнська. Брав участь у подібних змаганнях з пожежного кросфіту як на території України, так і за її межами. Сьогоднішні змагання – це досить новий вид. Добавилися нові етапи естафети командної. Повністю пожежний рятувальник повністю знаходиться в своїй амуніції. Апарат на стисненому повітрі, каска, маска, краги, бойова, захисний одяг. За результатами змагань перше місце посіла команда 27-ї державної пожежно-рятувальної частини, друге – аварійно-спеціальний загін спеціального призначення, третє – 22-га державна пожежно-рятувальна частина. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Наступне випуск ТНМ дивіться у прямому ефірі о 19:00. До зустрічі!